Селена Гомес – парфумована вода спрей. Квітково-фруктовий аромат для молодих жінок. Насичений, солодкий, приємний, теплий і чаруючий. Верхні ноти апельсина, ананаса, персика і малини. Серцеві ноти фіолетової фрезії, мускусу космон, ожини. Базові ноти ванілі, амбри, шоколаду і кокосу. Вийшов у 2012 році. Підходить для будь-яких випадків. Шукайте на beautyberinet.com. Ваша перша адреса краси.